И сегодня же Петр Порошенко вместе с Владимиром Гройсманом побывали в Виннице, где отмечают День города. По случаю этих торжеств на центральной улице провели праздничные концерты, даже рыцарские соревнования. По мнению Владимира Гройсмана, одна из главных причин успешного развития города – это взаимное уважение местной власти и его жителей. Насправді Вінниця не перевершена. Але це все відбулося тільки завдячуючи кожному з вас. Той, хто для себе визначив, що ми маємо право жити в кращому місці. Але ваша вимогливість до влади, ваша вимогливість до себе дає прекрасний результат. Фундаментально, початком нашого успіху було те, що влада почала поважати своїх громадян.